бачу. Сьогодні пустіть. Та й чого це тобі приспіло? А це мені переказували. І вчора, і сьогодні. Вся погода. Кажіть, можна? Пустили, пустили. Ще побачимо, що батько скаже. Татові про це байдуже. Якби ви пустили. Ох, пустили. Мамо, а навчіть мене чарувати. Ти у своїй люлі, дівко, що кажеш? Я в тебе відьма, яка тіщу. Та ви, може, взагалі з мене ще чули. А я так гадаю. Коли в тебе ні в родині, ні в дачі, то чари тобі не поможуть. Олена, загнала того? Загнала, тату. Дивись мені. О, Василю, ти мене завтра рано не буди. Я хоч раз на тиждень висплюсь до ладу. Сав! Чого тобі? Та не дивись до рота, іди сюди, сядь. Я тут, сядь. Хоча які там посиденьки. Я тут очей ніяк не роздеру. Олено, Олен, вийди мені, що я скажу. Спитайся у батька. Що там таке? Бач, наші дівці забажались на колодку. Так оце ж диво, щоб ти благословив доньку на дівування. На колодку? Ось як піду в хату, візьму матірну. Та так благословив, що йди там хоч, охота діриться. Дурний якийсь веда в тівлі проти ночі. Спати! О, а я й забув. Тут ось така трапилась морока. Яка морока? Невідомо, я знаю, що воно у нас завело. Сьогодні давило щось уночі. Чи ти бачу таке? Як сам? А ось я. Цієї ночі стало мені душно в хаті. Я взяв та й пішов у двір, та не так парко. Підходжу до воза, а на возі лежить, бачу, наша Оленка. Чого ти тут постилась, кажу, іди краще в хату. А сам ліг на її місці. Затримав. Аж чую, шамотить щось до воза. Підійшло до воза, давай мені кожуха роздирати. Розкрила кожуха, давай по лобі, по вусах. Та як чкурне? Людина чи тварина? Та людина, чорнобрива потороча. Ще й на козирку, отака окрітка. Бондаренко парубка, знаєте? О, капля в каплю до його схожі. Зажиться тобі точно. Щоб мені отого казна, чого й в заводі не було, чуєш? А то будеш ночувати у комарі під замком. І сорому тобі немає. Почепіться від мене своїми парубками. Воно мені потрібні дуже. Пустіть! Іди в хату, налягай спати. Завтра з хати твій день нікуди не піду. Ні їсти, ні пити не буду. Та хай нам отого поїхати. А я так гадаю. Стала на горі, хай отримує. Тільки й розпачі зазнаєш тому дівуванні. Та вона ж у нас іще дитина. Поглянь на її рученята, як цівки, а сама ж як скрипка. Почне на вулицю ходити, то зовсім смертіє. Почнеться то вечірнє стояннячко, то пірнічне обніманнячко, то й досі мороз собі голову задурить. Ти казна, що кажеш? Ото дивись, якщо трапиться, обох з дому вижену. Плач! Плач, якось, Сатина! Усі разом, і хлопці, і дівчата, а припізніє, то й піде паруваннячко, постановляться проти місяця. Восплітаються руками і манячать, як приймає. Мовчать, та на них поторопіють, мов позорячи. Своє минулося, то й забулося. Чи так, кіно Северина? Порубкував і я колись. І гуляли, і витівали. Наше минулося вже, Кудина. Було, тепер минуло. Немає. А гуляти? Чому не гуляти? Еге, чи гуляв іще хтось так, як дід Северин? Спати, спати. Чуєш, ось то цієї ночі спати не буде. Часу не до нашої. Чи не застудився, а це ти Тимоші, що кажеш раз по раз, а? Либо дядько Славка. Добрий вечір, дядько. І тобі.
Та, мабуть, і трохи застудився. Застудився? Ну і чого ти якась речі з дому виходив, а? Це бачите, дядюшко, вийшов на вулицю, а парубки ж там таке витворяють. Музики, співи заводять проти неї. А я ж собі ж то парубок смирний. Смирний, гадюшко, не буде діла. Дочку в хату загнав, або за вклоню закатив. Якого? А як спати лягає, то трюка колосиво навчить. А про що це ви кажете? Про те, що й ти знаєш, дивіться. Щось я ніяк не розумів, про що ви кажете. Краще, як ти було проваді. Іди і знову. Ви ще, тітко, не заснули?
пасмурно скажу. Ось слухайте. Ви собі чоловік та жінка. І була їх дочка. Ось виросла та я дочка і проситься на колодку. А її не пускають. То вам діто мухи спати не дають. І що це за диво? Що вам не спиться? Чи не з очей це вам сталося? А давайте я вам краще пошепчу. Я трохи від вас говоряти перейняв. Послухайте. Кури-кури рябенькі, у вас голови маленькі, а врожені, хрещені, раби Василини в голову. Скрикніть високі з усіх сторон на Василину. Передай карат через 20 карт. На чию? На завчину, на ще будеш. А про що сам? Нехай дівчину на печі не прибають, а зараз на вулиці пускають. Передаю. Дідко, чуєте, яка слава вийде? Дідко, о. Просто кричіть. О, вже дядько Савка. Встали. Це знову ти хіміш. Кажи, чого ти тут тримаєш? Ну, от на самому тут. То я сиджу гомоню саме з собою, щоб не затримати. Довго ти збираєшся тут сидіти, скажи. Оце ви вийшли, спасибі вам. Ну, так і довго буде. Зразте сірника, так ось до ранку посиджу. Знаєш сірника? Нема сірника. Ай, цього не спуштує, гай! Ей, сірника! Було ж таке, тільки заснув. Ні помінила, ні узнала. Дівчата, а що, вона не прийшла? Ні, та її ж батько не пускає. Хлопці, мерзі сюди. Тільки знають, що була. Добрий вечір! Бачу, тут живе Савка ще вийде. Тут? А навіщо він вам? Всі дівчата на вулиці гуляють, а Щербини на Олени нема. Ти може, ти може? Чого, Олена? Тікай швидше! Ой, лишенько страшний який! Ти може, ховайся швидше! А то мати схопила рогач та побігла в комору будити батька. Швидше, адже йдуть уже! Що воно за ні? Чи в шемі? Чи в сюртуці? І крила голові, чекай! А ну, дядьку, повернися! Там отой чоловік! Ой, ти бачила таке? Вже в хату вжився! Оце так! Та зачекай, ти стережи отука, я до хати побіжу, дядьку! Так, кіт, і сама не знаю. Де твої очі були, а? Та не сварніться, я тут. Ось де чі, я ще музики гукнув. Ну, це не бачу такого хлопця. А ти рада, а? Якби взяв оце, пакував не дочку, а тебе міряти. Тату, мамо, ну чого ви завелися на дворі? Ідіть в хату. Що ви людей туманите серед ночі? А ти не тверінчі там вилупо. Ти вже дівотико. Ти розумніша за батька. Дай ти не хочу шуму, хочу прийму, прийму. Отак би і зразу. Іди, іди, поки батько вели. Куди я піду? Я не хочу. Бачте, які тепер слухняні діти. Сьогодні піди, а завтра що буде? Іди, іди, поки не бита. Та чого ви панькаєте з них? Зловив її, ловив. От ти ж мені пройди, чи не напив уже на хвилі, дівчина? А сім'я, ти на ті пані, що ти робиш? Ти чого хочеш? Ти мене хочеш, щоб я сказав, іди до Олени гуляти.
спеціалізованої школи номер 2.